Добро завжди повертається сторицею. Народний депутат України Вадим Підберезняк перед новорічними святами завітав до міста Первомайську. Місцева громада вирішила віддячити парламентарю за ту допомогу, яку отримувала від нього протягом усього року, та підготувала нардепові приємні сюрпризи. З 1 вересня 2018 року учні Первомайської школи номер 12 вчать хімію в кабінеті з новим обладнанням та сучасним ремонтом. За це дякують нардепу Вадиму Підберезняку, адже бюджетних коштів, що виділили в управлінні освіти, на все не вистачило, тож довелося терміново шукати інші джерела фінансування. Шановний депутат нам виділив кошти, що минулому році, коли він приїхав і подивився на наш страшний кабінет, побачив, що тут не вистачає, то і батьки попросили його виділити кошти. Ці кошти були витрачені на ремонт, і з 1 вересня діти прийшли в гарний кабінет, повністю пристосований до навчання хімії. Ми щиро вдячні Вадиму Івановичу за допомогу в оформленні кабінету хімії. Це один із ключових кабінетів школи, і нам дуже приємно, що Вадим Іванович відразу відгукнувся на наше прохання допомогти. Поспішають на зустрічі з нардепом і батьки старшокласників. Кажуть, завдяки зусиллям Вадима Підберезняка їхні діти мають змогу отримати освіту на гідному рівні та в належних умовах. Якщо б були всі такі депутати народні, як ви, Вадим Іванович, нам би було краще жилось. Хочемо подарувати цю пляшечку шампанського ручної роботи, щоб ви в колі своїх рідних, близьких випили за добробут і мир в Україні. Спасибо огромное, девочки. Я так рад, що з вами со всеми познакомился. Спасибо большое, тому що, ну, немножко щастя в житті прибавилося, так більше світу. Серед почесних гостей – парламентар і на ювілеї Первомайської дитячої художньої школи. Вадим Підберезняк на 40-й день народження здійснює одну з заповітних мрій закладу, дарує мультимедійний екран та проектор. Я вам дуже всім вдячний за те, що ви навчаєте наших дітей, навчаєте всі покоління тому, щоб єдині можливості передати через сторіччя свої думки, любов до Первомайщини, любов до рідного краю. Хай буде вам на згадку про нашу школу. Я сподіваюся, що ви ще не раз побуваєте в нашій школі. І вона оставить такий цікавий слід. Хай буде на вашій ялинці така прекрасна область. Дякуємо вам. Про необхідність підтримки галузі освіти, науки та культури народний депутат каже і на зустрічі з місцевими журналістами, відповідаючи на питання щодо основних статей видатків державного бюджету 2019. В новому бюджеті, пусть не намного, но заложені основи того, щоб зробити толчок определенный к развитию, не просто к выживанию в необходимых статях расходов, но и к развитию, в первую очередь, это в школе и в науке. Вадим Підберезняк впевнений, якщо усі його колеги по парламентській лаві сконцентрують зусилля на забезпеченні гідного рівня освіти для молоді, тоді юні вчені, талановиті музиканти та ефективні менеджери не виїжджатимуть за кордон, а залишатимуться в Україні, аби працювати задля благоустрою та процвітання своєї рідної держави.